можна сопати. Просто взяв штангою. А скільки кілограмів? Ну, гриф кілограмів 20 і там все разом. Ребята, при такій накачці така прелесть. Красавчик. А це було тільки що? Не збалансував, не збалансував. Не зміг. А от він, бачиш, спокійно. Він усе мав, напевно, зробити на цьому, бачиш? Він це на кубі зробив. Так, він зараз когось буде брати на руки. Кого на руки? Я не знаю, що він буде робити. Імпровізація. Це була моя ідея. Я за вас думаю. Я розслабилась. Ленька! А може, хай тебе, може, тебе хай підніме?